волоски його кат. Та наші. Не знімають, що. Посилали до Англії праздник. Вони вже привикли всі. Чорт, то що, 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 сладкі зубали. Які круті дівки, ваші які. То скалацькі то. Та видно. Та ж всі. Я молок. Іди. Ага, то ви комп'ютер перенесли сюди. Ти зараз не був з драпаком на архітекції, а? Драпака знаю, бачив вчора. А ти ж мені ще що сорочку за малу взяв. А я? Пошли пошли. А? Пошли пошли. Ти його, ви мене ще не знімайте, потім. А візьми. Давай, давай. У мене шалений рік вітер має. А другий рік. На мого духу там не побачить, не почує. Що я не можу казати? Все знаєш, думаєш. На дитині. На дитині мені не возилася батлюка. Я мені нога напухла. Мальдуюсь. Жарко? Ні. А, закрутився це. Я палець маю вибитись. Ага. І мені так... Все. Все. Я навіть не знаю, як то ще вірити. А я якось тут їхала з Маріщини. Сват. Тещо, чи як? Сватом, чи те? А, з Маріщини, а з Оксаниним тещо. З Підлубці. То той, хто казав, що були на 16-літня бля. I will watch you run to catch a trace of you. Fall in line. I hold my tongue to keep it safe for you. I read your mind.
треба, а я стою, а там хліба те. Опа! See the shape of you. Can you see mine? Can you see mine? If you want no more, take your chances at the